сьогодні хочу зачепити, Le thème d'aujourd'hui que je veux qu'on puisse développer, вона пов'язана з музикою. et ça a un trait avec la musique. Ця тема насправді є дуже-дуже глибока. Ce thème est très profond. За сьогодні я не зможу поділитися всім, що є в мене. Aujourd'hui, malheureusement, je ne peux pas partager tout ce qui est en moi. Тема звучить так: хвала Творцю Всесвіту. Vous avez vu ça? La gloire du créateur du monde. La gloire du créateur de ce monde. Давайте сьогодні поговоримо про прославлення, Aujourd'hui, on va parler sur ces ministères, про хвалу pour cette gloire, і про поклоніння. ainsi que pour cette repentance. Ви часто чули питання, яка мета людини на землі? Et vous connaissez vous-même le but de l'homme sur la terre. В чому сенс буття? Mais c'est quoi le sens de cette jeunesse? Знаєте, оті такі філософи показують з розумним лицем сидять. Vous savez, le grand philosophe nous parle de l'intelligence humaine. Думають, в чому сенс буття? Mais c'est quoi le sens de tout ça, de toutes ces choses? Вже вони не могли відкрити Біблію Mais bien sûr, il fallait ouvrir déjà la Bible і прочитати. et lire. Напевно, що ні. Peut-être que non. Отже, людина була створена на землі Vous savez, l'homme a été créé sur la terre. Богом. C'est Dieu qui l'a créé. Все, що є навколо, як сьогодні казав пастор, Comme le pasteur a dit, tout ce qui est autour de nous, воно створене Богом. c'est Dieu qui l'a créé. І я підбадьорений, що пастор іменно цей псалом вибрав на початку. Et j'ai béni le pasteur parce qu'il a pris ça dans le psaume. Тому що я хотів про це говорити. Parce que j'ai voulu parler des arts et des morts. Все, що ми бачимо на землі, Parce que tout ce que nous voyons autour de nous sur la terre, все, що ми бачимо на небі, et tout ce que nous voyons aussi dans les cieux, в нічному небі, dans les cieux bien sûr, зірки, toute cette histoire, галактики, toutes ces galaxies, це все створене для нас et tout a été créé pour nous. Богом. C'est Dieu qui l'a créé. Для чого така величність? Pourquoi toutes ces choses, toutes ces grandes choses? Тому що Бог такий. Parce que Dieu, il est ainsi. Бог показав свою величність, коли створив нас. Dieu, il a monté sa grandeur lorsqu'il nous a créés. І Він нам це все дав бачити, Et il nous a donné le pouvoir de tout voir щоб ми насолоджувалися, et d'en profiter aussi de cela. щоб ми черпали це, Que nous puissions accepter la prendre щоб ми славили. et que pour sa gloire à lui. Ви знаєте, що учнівство на землі, Et vous savez, vivre sur cette terre, те, що нам дав Ісус, tout ce que Jésus nous a donné, ідіть і навчіть учнями всі, зробіть учнями всі народи. allez faire toutes les nations mes disciples. Це не кінцева стадія. Vous savez, ce n'est pas la fin. Це, знаєте, не є перше джерело. Et ce n'est pas la première source. Ми створені для поклоніння. Nous avons été créés pour servir Dieu. Ми створені, щоб ходити в присутності Бога. Nous avons été créés pour chercher sa présence. Давайте зачитаємо об'явлення 4 розділ. On va lire dans... On va lire dans les livres des Révélations. Об'явлення 4 розділ, 11 вірш. Révélation 4. Об'явлення 4:11. Достойний ти, Господи, Боже наш, прийняти славу і честь, і силу, бо все ти створив, і з волі Твоєї існує та створене все. Révélation 4.11, donc Apocalypse 4.11. Tu es digne de notre Seigneur, notre Dieu, de recevoir la gloire et l'honneur et la puissance, car tu as créé toutes ces choses, et c'est par ta volonté qu'il existe et qu'on a été créé. Дивіться, як прекрасно все створено. Vous savez, tout a été créé très bien. Як відбувається захід сонця, Et comment le soleil s'élève, як шумить океан. on est comme sur l'océan. Ви знаєте, деякі вчені християни Vous savez, certains savants chrétiens, так думають, ils pensent що земля que la terre, в часи Едемського саду le temps de Adam, вона мала інший вигляд, ніж зараз. ça avait d'autres images que maintenant. Вони говорять, що існувала твердь. On nous a dit qu'il y avait des choses qui étaient là, І про твердь написано. et on nous a parlé de ça dans la Bible. Що ж таке твердь? C'est quoi ces sphères? Це був такий скляний купол навколо землі. C'était comme ces sphères autour de la terre. Я не знаю, наскільки це правда, Et je ne sais pas si c'est vrai, але просто цікаво подумати про це. mais il faut juste méditer sur ça. Що
твердь, вона захищала землю. qui cette verre a protégé la terre. Так само, як зараз це робить озоновий шар, Et c'est pareil comme maintenant, il y a des sphères qui nous protègent. але вона була набагато ефективніша. Mais auparavant, c'était plus effectif. Але в неї було два таких цікавих моменти. Mais il y avait deux moments très importants dans le passé. Вона була рожевого кольору, Et c'était, cette arc-en-ciel, c'était rouge auparavant. через які кожна зірка на небі світилась іншим кольором. Et à travers ça, chaque lumière venant du ciel avait d'autres couleurs. Це властивість світла. C'était la propriété de la lumière. Рожевий колір показує справжній колір кожної зірки. Et parce que cette lumière, ça nous a montré la vraie couleur des atomes. І уявіть собі, Адам з Євою Imaginez-vous Adam et Ève. лежать вночі, Ils se sont trouvés dans la nuit дивляться на небо, et ils regardaient le ciel. і кожна зірка кольорова. Et chaque étoile était colorée. Це все для нас. Tout ça, c'est pour nous. І також в неї ще був один момент. Et il y avait aussi un autre moment, Вона мала резонанс. il y avait ces résonances. І оці хвилі, які йшли від зірок, Et toute cette lumière, вона перетворювала на музику. et ça a été transformé en musique. І на землі лунала музика. Et sur cette terre, il y avait la musique à leur temps. Уявляєте, як Бог все продумав? Imaginez-vous, Dieu a tout créé, a tout pensé. Не треба було радіо включати. Il ne fallait pas allumer la radio à leur temps. Музика грала. Il ne fallait pas jouer la musique. Це просто. C'était juste merveilleux durant leur temps. Отже, Бог нас створив, щоб ми ходили в Його присутності. Dieu nous a créés afin de chercher sa présence et d'être auprès de lui. Коли прийшло гріхопадіння, Lorsque le péché est venu sur cette terre, коли вони з'їли цей заборонений плід, lorsqu'ils ont mangé ces fruits interdits, Адам відчув, що він голий. et Adam, il a senti que quelque chose s'est passé en lui. Тобто порушився його зв'язок з Богом. Il a pensé, c'est là, et c'était vrai, il a brisé sa relation avec Dieu. Це, знаєте, такий постійний онлайн з Богом був порушений. Et c'était cette liaison en ligne avec Dieu qui a été coupée. Адам захотів сховатися. Adam a voulu se cacher. І тому, знаєте, нам потрібно відновлювати цей зв'язок. Vous savez, nous devons renouveler cette relation avec Dieu. От багато говориться про слово релігія Beaucoup de gens nous parlent de la religion в негативному розумінні. dans des pensées négatives. Але релігія перекладається дуже по-християнськи. Mais bien sûr, la religion a fait très loin du Це christianisme. слово означає відновлення втраченого взаємозв'язку з Богом. Et cette mot nous veut dire de renouveler cette relation qui a été perdue avec Dieu. Тому слово релігія це добре слово. C'est pourquoi la religion c'est un bon mot. Просто різними течіями ми його спотворили. Parce que la différence c'est que c'est nous qui l'avons créé. Давайте відкриємо післання до Римлян. Ouvrons le livre de Romains, Римлян, перший розділ. Romains 1. Romains 1, 18. Римлян 1:18. Romains 1, 18. Бо гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправду людей, що правду гамують неправдою. Тому що те, що можна знати про Бога, явне для них, бо їм Бог об'явив. Бо його невидиме від створення світу, власне його, вічна сила і божество, думанням про творість і невидиме, так що немає виправдання. La colère de Dieu se révèle du ciel contre tous les impiétés et toute injustice des hommes qui retiennent injustement la vérité captive, car ce qu'on peut connaître de Dieu est manifesté par eux et Dieu leur ayant fait connaître. І 21-й вірш. Et 21. Бо пізнавши Бога, не прославляли Його як Бога і не дякували, але зникчемніли своїми думками і запаморочилось нерозумне їхнє серце. Називаючи себе мудрими, вони потуманіли, і славу нетлінного Бога змінили на подобу образа тлінної людини, і птахів, і чотириногих, і гадів. Mais puis ayant connu Dieu, et ils l'ont point glorifié comme Dieu, et ne l'ont point rendu grâce, mais ils se sont égarés dans leurs pensées, et leur cœur, sans intelligence, a été plongé dans les ténèbres. Тобто тут написано, що Бог нас створив для поклоніння. Ici, c'est écrit que Dieu nous a créés pour le servir. Але потім люди переключили свій погляд з Бога на себе, Mais les gens ont transformé leurs pensées. прославляючи різних богів. Ils ont commencé à glorifier différents idoles. Тут написано на тлінної людини, птахів і чотириногих.
Et ici, on est en train de nous parler de cet oiseau qui avait 4 pattes, que les gens le glorifiaient. Тобто люди опустили голову з неба на землю. Et les gens ont tout transformé. Тому поклоніння це є стиль життя християнина. Donc, cette service Dieu, c'est toute une vie des chrétiens. Ніщо не замінить нам поклоніння. Et rien ne peut changer ce ministère. Коли ми славимо Бога, Lorsque nous glorifions le Dieu, ніщо це не замінить. et rien ne peut le changer, ne peut changer cela. І 24-й вірш. Et le 24e verset, toujours dans Тому Romains 1. Тому то й видав їх Бог у пожадливостях їхніх сердець на нечисть, щоб вони самі знеславляли тіла свої. C'est pourquoi Dieu leur a livré l'impurité selon le convoitisme et de leur corps, et en sorte qu'ils honorent eux-mêmes leur propre corps. Бог віддалився від людей іменно по причині відсутності поклоніння. Dieu, il a déshonoré ces hommes à cause de leur service. Ці теми досить мало говоряться, Et le thème d'aujourd'hui, але знаєте, це є початок, ce n'est que le début. це є те, що все почалося. Et c'est à ça que tout a commencé. Давайте розглянемо ще один приклад. On va aussi prendre un autre exemple. Це Євангеліє від Луки, C'est dans l'évangile de Luc, Луки 17 розділ, Luc 17, з 12 вірша. à partir du 12e verset. І коли входив до одного села, перестріли його 10 мужів, слабих на проказу, що стали здалека. І голос піднесли вони та й сказали: Ісусе, наставнику, змилуйся над нами. Comme il entrait dans le village, 10 lépreux virent à sa rencontre et se tenant à distance, et levèrent la voix et dirent: Jésus, Maître, aie pitié de nous. Тут ми бачимо картину, де Ісус. Ici, nous voyons cette image. Jésus partait, Його перестріли 10 мужів, et il y avait ces 10 lépreux qui sont venus vers lui. 10 прокажених чоловіків. Et ces gens qui étaient, les 10 personnes qui étaient abandonnées de tout le monde. Уявляєте, що таке проказа? Vous savez, vous-même, les lépreux, c'est quoi? Це страшна хвороба. C'est une maladie qui est très dangereuse et pure. І вони, віруючи, що Він Ісус, Mais ils ont cru que Jésus, il était le Fils de Dieu. просили зцілення. Ils ont crié vers lui de l'aide. Що говорить Ісус? Et qu'est-ce que Jésus leur a dit? 14 вірш. І побачивши їх, Він промовив до них: Підійдіть і покажіться священникам. Dès qu'il eut vu, il leur dit: Allez vous montrer aux sacrificateurs. І сталося, коли вони йшли, то очистились. Et pendant qu'ils allaient, il arriva et fut guéri. Отже, Ісус їх відправив до священників. Et Jésus leur a envoyé chez les sacrificateurs. А вони по дорозі Et lorsqu'ils étaient en chemin, зцілились. ils ont reçu la guérison. Яка була би природня реакція людей? Mais quelle a été la réaction naturelle de ces gens? Ось ви кажете, повернутись і подякувати. Peut-être rentrer et remercier. І 15-й вірш говорить: один же з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. І припав він до обличчя до ніг його, складаючи дяку йому. 15e verset. L'un d'eux se voyant guéri, revient sous ses pas et glorifiant Dieu à haute voix. А то самарянин був. Et c'était un Samaritain. 17-й вірш. Ісус же промовив у відповідь: чи не 10 очистилось, а 9 же де? Et il tomba sur sa face aux pieds de Jésus et lui rendit grâce. Et c'était un Samaritain. Ісус запитав: де решта? Et Jésus lui a demandé où sont le reste. Бо на перший погляд виглядає, що ніби він не послухався Ісуса. Bien sûr, parce que pour la première fois, ils avaient l'air de ne pas comprendre Jésus. Бо ж Ісус сказав: ідіть до священника. Parce que Jésus leur a demandé de partir chez les saints sacrificateurs. Але потім він спитався: де решта? Mais après, il leur a demandé à celui qui est rentré où sont les autres. Чому решта не прийшло подякувати? Pourquoi les autres ne sont pas venus me remercier? 18-й вірш. Чому не вернулись вони на хвалу Богові віддати, крім цього чужинця? І сказав він йому: підведися, іди, твоя віра спасла тебе. Jésus, prenant la parole, et dit: Dix n'ont-ils pas été guéris? Et les 9 autres, où sont-ils? Et 18. Et n'est-il pas trouvé que c'est étrange pour revenir de donner gloire à Dieu, puisqu'il lui a été dit: Lève-toi et va, et fais-toi sauver. Ісус побачив хвалу одної людини. Jésus a vu le ministère de cet homme unique. І тут згадується віра. Et ici, on me rappelle de la foi. Тому
Тому що дійсно, куди без віри? Parce qu'on peut aller où et faire quoi sans la foi? Кого я буду славити, якщо я в нього не вірю? Et qui je peux glorifier si je ne crois pas à cette personne? Як я можу поклонятися, якщо в мене немає достатньо віри? Comment je peux glorifier l'Éternel si je n'ai pas assez de foi? Тобто Ісус поставив цього одного самарянина в приклад Et Jésus a mis cette Samaritain comme exemple по причині прославлення, pour une cause, le service de Dieu. тому що він повівся як дійсно християнин. Parce qu'il s'est comporté réellement comme un vrai chrétien. Він вернувся подякувати Богу, Parce qu'il est rentré remercier Jésus дати йому славу. et de lui rendre gloire. Знаєте, прославлення має силу. Vous savez, Amen. le service de Dieu a un grand. Поклоніння може міняти життя людей. Parce que l'adoration peut changer vraiment la vie de l'homme. Розглянемо ще одне місце, Lisons encore d'autres écritures. теж Євангеліє від Луки. Toujours dans Luc, 7 розділ. Луки 7 розділ. Luc 7, З 36-го вірша. à partir du 37e verset. Це історія про те, як один з фарисеїв попросив Ісуса прийти до нього додому. Et c'est cette histoire d'une pharisienne qui a demandé à Jésus de partir vers chez elle. Давайте зачитаємо. On va aller. 36-й вірш. 37e verset. Один з фарисеїв просив його, щоб спожив він із ним. І прийшовши додому того фарисея, він сів при столі. Un pharisien pria de manger avec lui. Jésus entra dans la maison des pharisiens et s'est mis à table. Тобто людина запросила Ісуса до себе додому. Et cette personne a demandé à Jésus de venir chez lui. Хто би з нас не захотів запросити Ісуса додому? Qui parmi nous pourra refuser d'inviter Jésus chez lui? Так само, як ми запрошуємо на служіння Його. C'est bien sûr comme nous nous invitons aussi au culte. Далі. І ось жінка одна, що була в місті грішниця, як дізналась, що він у фарисеєвому домі засів при столі, алябастрову пляшечку мира принесла. І, припавши до ніг його ззаду, плачучи, почала обливати слізьми ноги йому, і волоссям своїм витирала ноги йому, цілувала та миром мастила. Et voici une femme pécheresse qui s'est trouvée dans la ville. Ayant su qu'il était à table dans la maison du pharisien, apporta une vase de l'albâtre plein de parfums. Et s'éteint derrière eux et des pieds de Jésus. Elle pleurait et bientôt elle lui mouilla le pied de ses larmes. Et puis elle l'essuya avec ses cheveux et le baisa et oignit des parfums. От уявіть, що ви запросили Ісуса до себе додому, Imaginez-vous, vous invitez Jésus dans votre maison. і тут приходить якась грішниця Et il y a cette femme pécheresse qui vient dans votre maison і омиває йому ноги. et en train de mouiller les pieds de Jésus. Яка б була ваша реакція? Mais quelle serait votre réaction? 39-й вірш. 39e verset. Я колись говорив про те, що яка реакція грішників була, не грішників, а християн була на те, що Ісус дружить з грішниками. J'avais parlé aussi de la réaction des chrétiens de voir que Jésus est ami avec des pécheurs. В 39-му вірші написано. Et dans le 39e verset, on nous dit ici. Побачивши це, фарисей, що покликав його, міркував собі, кажучи, коли б був він пророк, він би знав, хто ота жінка, що до нього торкається, бо то ж грішниця. Le pharisien qu'il avait invité, voyant cela, il dit en lui-même, si cet homme était prophète et il connaîtrait que quelle espèce est la femme qui lui touche, et il connaîtrait c'est que une pécheresse. Тобто, така, знаєте, банальна людська реакція. Vous savez, c'est cette banale réaction qu'a eu cet homme. Ну як це так? Якась грішниця тобі омиває ноги. Pourquoi cette pécheresse est en train de mouiller le pied de Jésus? А ти ж пророк, ти маєш знати, хто це. Mais si tu étais un vrai prophète, tu devais connaître qui est cette femme. І озвався Ісус та й до нього говорить. Маю Симоне дещо сказати тобі. Jésus prit la parole et lui dit, Simon, j'ai quelque chose à te dire. Далі Ісус говорить притчу про двох боржників. Et Jésus, après, il parle de deux personnes. Тобто
один був винен 500 динарів, другий 50. Et les dépendait de ces deux débiteurs. L'un qui a gagné 50 et l'autre a gagné 100. І що ніби хазяїн простив їм обом борг. Et par exemple, ces gens, ils devaient l'argent retourner à une personne. І він запитав, котрий же з них більше полюбить його? Il dit que s'ils n'ont pas de moyens et que je les pardonne, qui de ces deux va m'aimer le plus? 43-й вірш. Відповів Симон, говорячи, думаю, той, кому більше простив. Et Simon répondit que je pense que il a le plus remis et Jésus lui dit que tu as bien jugé. І сказав він йому, розсудив ти правдиво, 43-й вірш, 44-й. І обернувшись до жінки, він промовив до Симона, чи ти бачиш цю жінку? Я прибув у твій дім, ти на ноги мої не подав і води, а вона окропила слізьми мої ноги і обтерла волоссям своїм. Puis se tournant vers la femme et dit à Simon, vois-tu cette femme? Je suis entré dans ta maison et tu ne m'as pas donné d'eau pour laver mes pieds, mais elle les a mouillés de ses larmes et elle les a essuyés avec ses cheveux. 45-й вірш. Поцілунку не дав ти мені, а вона відколи війшов я, мої ноги цілує невпинно. Et 45, tu ne m'as point donné de baiser, mais depuis que je suis entré, et elle n'a point cessé de me baiser le pied. 46-й вірш. Голови ти моєю оливою не намастив, а вона миром ноги мої намастила. 46, tu n'as point versé d'huile sur ma tête, mais elle a versé le parfum sur mes pieds. Знаєте, в ті часи Vous savez, durant ce temps-là, в домах фарисеїв dans la maison des pharisiens, було прийнято умивати ноги, il c'était acceptable de mouiller le pied, тому що для них зовнішня чистота parce que pour eux, la pureté extérieure, це було все. c'était tout. Тобто вони такими педантами були. Et ils vivaient dans ce genre de monde. Але незважаючи на це, він його запросив додому. Mais il n'a pas regardé cela, il a approché à la maison. Самого Ісуса. Il a invité les Jésus en personne. Він не послужив йому. Il ne louait pas, il ne servait pas. Simon ne servait pas à Jésus. Знаєте, це місце говорить зараз про церкви. Vous savez, ces écritures nous parlent de l'Église. Коли люди хочуть, просять, щоб Ісус прийшов до них на служіння, Lorsque la personne prie et il demande à Jésus de venir dans son ministère але не хочуть входитися. et ne veut pas le servir. 47-й вірш. Dans 7e verset, toujours dans Luc 7. Ось тому говорю я тобі, численні гріхи її прощені, бо вона полюбила багато. Кому ж мало прощається, такий мало любить. C'est pourquoi je te l'ai dit, ses nombreux péchés ont été pardonnés, car elle a beaucoup aimé, mais celui qu'on pardonne peu, aime peu. Прославлення має силу. Vous savez, le service de Dieu a une très grande force. Це поклоніння, яке вона робила там, Cette repentance qu'elle a fait là-bas, воно очистило її гріхи. ça a purifié ses péchés. І 50-й вірш. Et 50e verset. А до жінки він сказав, то я віра спасла тебе, іди з миром собі. Mais Jésus dit à la femme, toi, ta foi t'a sauvé et va en paix. І знову говориться про віру, Il a parlé de nouveau de la foi, що віра спасла. que ta foi t'a sauvé. Так само, як прославлення. C'est pareil avec ces ministères. Отже, прославлення має силу. La purification a une très grande force. Поклоніння, La glorification a une très grande force. поклоніння міняє життя людей. Parce que ça change la vie de l'homme. Скажіть, хто в Біблії найпопулярніший музикант прославлення? Всі знають, так? Qui est le musicien le plus connu dans la Bible? C'était une question et c'est David. Давайте зачитаємо про Давида. On va lire quelque chose sur David. Перша книга Самуїлова. Це перше царство в англійському. Samuel. В англійському Самуїла, в російському перше царство. 1 Samuel. З 14-го вірша. 1 Samuel 14. Розділ, перепрошую. 16. 1 Samuel 14, 16. Тут говориться про Саула. Ici, on est en train de parler de Saoul. І
І що в нього почались проблеми. Parce que le problème avait commencé avec lui. До нього прийшов злий дух. Parce qu'il y avait les gens qui étaient venus. До когось приходив злий дух. Est-ce que vous avez déjà un frère fâché déjà venu vers vous? Що, я так собі думав, що таке злий дух? Не написано конкретно. Parce qu'ici c'était bien écrit. Ну от щось приходить. Il y a quelque chose qui est venu. Це може бути страх, Peut-être c'est la peur qui peut venir. ненависть, L'incertitude, заздрість, la peur, якісь непрощення. le non-pardon. Будь-що. N'importe quoi peut venir. І от до Саула це прийшло. Et toutes ces choses sont venues chez Saoul. З 14 вірша. І дух Господній відступився від 16 розділ з 14 вірша. І дух Господній відступився від Саула, а напав його дух злий, посланий від Господа. І сказали раби Саула до нього: ось злий дух від Бога нападає на тебе. Нехай скаже наш пан, раби твої пошукають тобі кого, хто вміє грати на гуслах. І станеться, коли буде на тебе злий дух від Бога, то заграє тою рукою своєю і буде тобі добре. 1 Samuel 16, 14 jusqu'à 16. L'esprit de l'Éternel se retira de Saoul et qui fut agité par un mauvais esprit et venant de l'Éternel. Le serviteur de Saoul lui dit: voici un mauvais esprit de Dieu t'agite, et que notre Seigneur parle, et tes serviteurs sont devant toi, et chercheront un homme qui sache jouer des harpes, et quand un mauvais esprit de Dieu sera sur toi, et il se jouera de sa main, et tu seras soulagé. Отже, в Саула було рішення Vous savez, Saoul était un pécheur. знайти собі музиканта прославлення, Il cherchait le bon chanteur. тому що вони знали Parce qu'il savait ще тоді, que що прославлення має силу, lorsque l'adoration a une très grande force, і що воно здатне вигнати злий дух. et que cette adoration pouvait libérer Saoul de ces esprits qu'il a enfantés. 17. І сказав Саул до рабів своїх: нагляньте мені кого, хто добре грає, і приведіть до мене. Saoul répondit à ses serviteurs: trouvez-moi donc un homme qui joue bien et amenez-le-moi. І відповів один із слуг і сказав: ось я бачив сина віфлеємлянина Єсея, що вміє грати, лицар та вояка, і розуміється на речах, і чоловік хорошої постави, і Господь із ним. L'un des serviteurs prit la parole et dit: voici, j'ai vu un fils d'Isaïe de Bethléemite, et qui sait jouer, c'est aussi cet homme fort et vaillant, et un guerrier parlant bien et d'une belle. Знаєте, тут перечисляється, яким має бути музикант прославлений. Et ici, on nous a bien parlé qui doit être le joueur des instruments de Dieu, Вміє грати, et qui sait jouer, лицар та вояка, et qui ont cette figure belle, розуміється на речах. et qui comprennent les choses. Тобто це вже не якийсь там немовля такого. Vous savez, ça, c'est déjà autre chose. І чоловік хорошої постави. Et cet homme de bonne réputation. І в кінці і Господь з ним. Et après, à la fin, Dieu est avec. 19 вірш. І послав Саул послів до Єсеї і сказав: пошли до мене Давида, сина свого, що при Отаї. Saoul envoyant des messagers à Isaïe pour lui dire: envoie-moi David, ton fils, et qui est avec le brebis. 21 вірш. І прийшов Давид до Саула та й став перед ним. І той сильно полюбив його, і він став йому зброєнож. 21. David arriva auprès de Saoul et se présentant devant lui et prit beaucoup de Saoul, et il fut désigné pour porter ses armes. І послав Саул до Єсея, говорячи: нехай остається Давид при мені, бо він знайшов ласку в моїх очах. Saoul fit dire à Isaïe que j'ai pris de laisser David à mon serviteur, car il a trouvé grâce à mes yeux. І 23 вірш. Et le troisième verset. І бувало, коли злий дух від Бога нападав на Саула, то Давид брав гусла та й грав своєю рукою. І легшало Саулові, і ставало йому добре, і відступав від нього злий дух. Et lorsque l'Esprit de Dieu était sur Saoul, David prenait le harpe et jouait de ses mains, et Saoul respirait alors plus à l'aise, et se trouvait soulagé des mauvais esprits et se retirait de lui. Якимось чином музика Quel est cet homme qui joue la musique впливає на духовний світ. et qui a influencé les esprits du monde? І це насправді це є сила. Bien sûr, c'est une force. Тому що якщо, скажімо, взяти ті диявольські групи,
Parce que si nous prenons ces groupes du monde, За ними йдуть цілі стадіони. parce que vous savez, le groupe mondain, c'est tous les stadions qui le suivent. Під впливом музики ціле покоління молоді їде на навчання. Mais à travers tout cette don-là, il y a des études qui ont fait. Зверніть увагу з завтрашнього дня, подивіться, скільки людей слухає музику на вулиці. Imaginez-vous demain, rendez-vous compte combien de gens écoutent la musique à côté de vous. Всі в наушниках. Et toute personne, maintenant, c'est la mode, les écouteurs. Nous portons les écouteurs. Тому що музика має вплив. Parce que la musique a cette grande influence. Люди пробують боротися проти депресії музикою. Et les gens essaient de battre la dépression à travers la musique. Або заганяють себе в депресію. Ou bien s'enlever soi-même dans la dépression à travers la musique. Швидше за все, другий варіант. Et il y a aussi d'autres variantes. Тому що сучасні напрямки оцих таких популярних пісень Vous savez, avec les chanteurs actuels, це є депресняк. tout ça c'est la dépression. Це є глибока депресія. C'est une très grande dépression. Співати про невдале кохання, Lorsque nous chantons de про l'amour, розлучення, про розставання, lorsque nous parlons de la séparation des couples, про розбиті стосунки. et comment créer les relations. Ось що зараз в тренді. Vous savez, c'est ça qui est maintenant actuel maintenant. Але прославлення має іншу силу. Mais l'adoration de Dieu a une autre dimension de force. Прославлення може нас підтримати в важку хвилину. Vous savez, l'adoration, la louange de Dieu, ça peut nous soutenir dans n'importe quel moment. І так само, як люди в світі ходять і наспівують свої пісні, Bien sûr, c'est pareil avec les gens du monde qui chantent leurs propres chansons. християни мають наспівувати своє. Mais vous savez, les chrétiens doivent chanter aussi leurs chansons à eux. Тому що так само, коли ми читаємо Біблію, щось торкається і лишається в нас. C'est pareil, lorsque nous lisons la Bible, si quelque chose nous touche, ça reste en nous. Так само якась мелодія, Peut-être c'est cette mélodie, чи якийсь текст з пісні. peut-être c'est le texte de cette chanson. І також це зброя проти диявола. Vous savez, tout ça, ce sont les armes contre le diable. Ви пам'ятаєте, коли Ісуса випробовував диявол? Vous savez, lorsque Jésus a été tenté par le diable, Він сказав, вклонись мені. il a dit, adore-moi. Ісуса була зброя, це слово. Vous savez, l'arme de Jésus, c'était la parole. І він казав, написано. Il a dit, il est écrit. І це просто дияволу нічого вже Vous savez, cela a réduit directement le diable. Але він сказав, але написано, вклоняйся тільки Богу. Il a dit, il est écrit, on servira rien que le Dieu unique. Поклонятись можна, спасаючи людей. Vous savez, l'adoration peut sauver la personne. Поклонятись можна, роблячи для Бога щось. Vous savez, ça peut faire quelque chose aussi pour Dieu. Але важливим є моментом іменно саме прославлення. Mais l'important, c'est ça même, le moment là de l'adoration, de louange. І останнє місце Et la dernière écriture, це Єфесян 5 розділ. c'est Ephésiens 5. Єфесян 5:18. Ephésiens 5, 18. І не впивайтесь вином, в якому розпуста, але краще наповнюйтесь духом. Ne vous enivrez pas de vin, c'est des bouches. Soyez au contraire remplis du Saint-Esprit. Розмовляючи поміж собою псалмами і гімнами, і піснями духовними, співаючи і граючи в серці своєму для Господа. Entretenez-vous pas des psaumes, pas des hymnes et pas des cantiques spirituels, et chantons et célébrons et de tout votre cœur le louange du Seigneur. Написано, співаючи, граючи в серці своєму. Ils ont dit que louer et servir et chanter des hymnes dans votre cœur. Ви знаєте, це так от написано, без перестанку моліться. C'est pareil lorsqu'on nous a prié sans cesse. Це не означає, що треба на колінах цілий день стояти. Ça ne veut pas dire qu'il faut toujours se trouver à genoux chaque jour, toute la journée. Але коли я ходжу в моєму серці молитва, Mais lorsque je marche avec la prière dans mon cœur, так само має бути прославлення. c'est pareil, nous devons aussi avoir cette adoration. 20-й вірш. Дякуючи завжди за все Богові Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, корячись один одному у Христовім страху. Rendez continuellement grâce pour toutes choses, Dieu le Père, au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Отже, ми маємо бути наповнені прославленням. Nous devons être remplis de ces Це не choses. тільки прийти раз в неділю, Ce n'est pas seulement partir le dimanche à l'église послухати тут. et écouter la parole. Non. Це на тижні, коли я сам.
C'est aussi durant la semaine, lorsque je suis seul. Просто чи я кудись іду, Si je pars par exemple quelque part, чи я маю вільний час, si j'ai le temps libre, чи я читаю Біблію. si je lis la Bible. Прославлення має силу. Vous savez, l'adoration a une forte force. Давайте помолимося. On va prier. Боже, ми славимо Тебе, Господь, Nous te louons, grand Dieu. за те, як прекрасно Ти створив нас. Merci parce que tu nous as créés un Seigneur. Боже, вибач, якщо ми деколи недооцінюємо Твою величність. Pardonne-nous si nous ne te mesurons pas. Ми хочемо славити Тебе завжди. Nous voulons te louer chaque Ми jour. хочемо знаходити час на прославлення Тобі. Nous voulons chercher le temps de te servir, Seigneur, toi. Хочемо бути як та жінка, яка омивала Тобі ноги. Nous voulons être comme cette femme qui t'a mouillé le pied. Боже, роби нас поклонниками в дусі і істині. Seigneur Jésus, fais-nous des grands serviteurs dans le pensée et dans nos cœurs, Seigneur Jésus. Боже, нехай це буде стилем нашого життя. Que cela puisse être le style de notre vie, Seigneur, de servir toi. Нехай поклоніння буде завжди присутнім в нашому житті. Que l'adoration puisse être présente dans notre vie. Боже, ми віримо, що під час прославлення Nous croyons que durant l'adoration, люди будуть зцілятися, que les gens vont se différencier. люди будуть спасатися. Les gens seront pardonnés et purifiés. Nous te remercions, Jésus. Те, що Ти даєш нам можливість Parce que tu nous donnes la possibilité славити Тебе. de te louer, de t'adorer. Ми віримо, що в нашому хвалі, в Et нашій nous croyons que dans notre adoration, є сила. il y a une force.